Анна! Привіт усім! Сьогодні ми отримали ось такий пакуночок. Новорічні подаруночки для наших діток. Відкриваємо? Ось так. Ось такі два подаруночки. О, такі потяги! Ані ж ти, Денисний потяг. Дивись, Денис. Ту-ту! Чух-чух-чух-чух-чух. Почекай, Любчик вже відкрив. Що там таке? Що ти дістав? Наклейки. О, це такий пенал. Бачиш, тут можеш зберігати олівчики. Бачиш, там намальовані олівчики? Вау, наклейки. Що за наклейки? Поїзди різні. Денис, ти хочеш подивитись? Ось такі різні види. Вау. Ай, Денис. Ой, ще що мало. Ось тут з'явилось таке. Тут Денис і поїзд. Дай подивимося. Давай, подивимося. Ось тут теж такий. Ой, не рви, що ти рви. Ти не з тої сторони, Любчику. Ну киця, ось же ж вервер був, бачиш? Бу-бу! Ого, лоліпоп такий він. Клас! Такий лоліпоп, а що камені. А що ще тут є? А пенал теж є? Що? Дениса. Пенал? Так. Що? Пенал! Ось такий пенал, а другий де є? І наклейки. Ну, пара. Та ні. Тут, о, є. Є? А тут є також поїзд, тільки інші. Інші? Та такі! Ні, чому такі ж самі? Такі самі, мабуть. О, Дениса, коли знайшов собі цукерочку. Клас. А покажи пенал другий. А ось вони різні, трохи різні кольори. Це такі сині, а це сірі. Прикольно. Досить якісні такі замочки. Ой, ой. Така лейба. Так, всередині щось таке. Витягаємо. І ось такі вони. Любчик, якраз сюди можна твої цукерки складати в ці пенали. Поки що. Ага. Куча цукерок, так? Такі дуже прикольні цукерочки. Ось такі якісь цікаві. Фрута банда. Ну і такі всякі. Фрута банда. Це фрута банда. Ну, це цукерок. Класно, ти радий? Так. Дякуємо. Такі чудові потяги до нас приїхали по Укрзалізниці. Укрзалізниця написано. Такі супер подарунки для діток. Єс! Клас! Там цукерки лула, лували люльок. Рильок? Так, наклеєчки тепер можеш кудись клеїти. А у 2017 році ми отримали ось такий пазлик в мішечку. Ось такі там детальки, ми вже його складали не раз. Дуже класно. А що, молодші, які ви цукерки подарували? Який за рік? Зараз 2019. У 18-му році був рік собаки. Ми отримали таку собачку і ще пазлик, який у нас вже складений на холодильнику. Підеш? Пішли, покажеш мені пазлика. Пішли? Пішли. Ось такий пазлик ми в минулому році, 2018 році. Він у нас вже складений на холодильнику. Недавно Любомир його склав. І ось такий теж магнітний собачка-машиніст, ось такий прикольний. А це фотки його. Дуже всі класні подарунки від Укрзалізниці. Так, фотки від Укрзалізниці, дуже всі класні подарунки ми отримували. Правда? Подобається тобі? Ага, дякую, Укрзалізниця. Кому сподобалося? Безлик. Ставте вподобайки. Так, їжте з нами цукерочки, підписуйтесь. До зустрічі в нових відео! Па-па!